Я б затих, та твоя вперта кров взяла цю найпротяжнішу ноту і несе моїм горлом, немов крихту льоду нестерпну на дотик. І заноситься штивний метал за повіки на місце вологе, і сповзають поверхні з зеркал перевернутим світом під ноги. А невпіймане твоє лице світло сліпить так, ніби противиться, поки смерть собі коси плете з теплих стрілок твого годинника.